Небо і земля нині торжествують, ангели людям весело спразнують. Дійсно, і люди, і ангели, люди радуються, ангели співають «Слава вишніх Богу» і «На землі мир в чоловіці благовоління». Тому що дійсно Бог на землю приходить для того, щоб примирити людство з Богом, щоб вернути людей до Бога. І ця радість дійсно в серцях особливо віруючих людей, вона в ці дні відчувається особливо. І ми переживаємо ці дні як дні дійсно, що збувається в історії необичне, сам Бог приходить на землю. І ми відчуваємо це. І завжди радуємося цьому дню. Радуються і малі, і взрослі. Радуються тому, що Христос рождається. І приходить на землю мир. В першу чергу мир з Богом. А коли є мир з Богом, то мир буде між людьми. Тому що той Бог, який прийшов на землю, сказав, хто любить мене, нехай заповіді мої соблюдає. А відносно людей, перша заповідь Господня – любіть один одного. Да, каже наш Спаситель, в першу чергу ми повинні любити Бога, свого Творця, але апостол і євангеліст Іоанн Богослов, роз'яснюючи ці слова Господні, каже, хто каже, що він любить Бога, а брата свого ненавидить, тот лжець, тот каже неправду. Тому що каже, як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, якщо ти не можеш любити того, з ким ти живеш, з ким ти спілкуєшся повсякденному життю. Тому Бог і поставив цю заповідь в прямому зв'язку з заповіддю любові до Бога. Лише так ми можемо показати, що ми любимо Бога. А це в нашому житті саме головне. Тому що можна говорити багато про любов, об'ясняти її словами, але ці пояснення часто доходять до того, що в результаті вже там немає ніякої любові, тому що там нема Бога. А Бога, де Бога нема, тому там і любові нема. І ми радіємо, що Бог прийшов на землю. Уже більше 2000 років християни святкують цей день народження нашого Спасителя. І так буде до кінця цього світу. І особливо цей рік ми дякуємо Богу за то все, що Він дав нам на протязі прошлого року. І просимо, і молимо, щоб Господь послав нам той мир, який приближає до Бога, щоб в країні нашій був мир, щоб ми жили дійсно як брати і сестри, і тоді багато проблем зніметься, вони будуть вирішуватися і дуже легко. І якраз про це ми повинні просити Бога тепер в Його Віфлеємських яслах. І Він, як той, хто прийшов якраз для того, щоб нас спасти, щоб дати нам життя вічне, послухає нас і відповість на наші запроси. Я щиро вітаю всіх, дорогі браті і сестри, з цими святими днями. Бажаю всім, щоб мир Божий
по-перше, вселився в наші серця, щоб цей мир був в наших сім'ях, між рідними і близькими, і, звісно ж, в нашій країні, тому що лише тоді вона буде і процвітати, і буде розвиватися, тому що Бог буде їй допомагати. Христос рождається! З праздником всіх вас, і нехай цей наступивший рік і при благословенні дні Рождества Христова і рік новий по старому календарю будуть щасливими для всіх нас. І благословення Боже нехай буде над цими вами. З праздником всіх вас!